Вірмени точно знають, хто автор їх алфавіту – Месроп Маштоц. Ось він і ось придумані ним на початку 5 століття 36 літер. Букви збереглись до сьогодні, але мова дещо змінилась. Вірмени вірять, що їх алфавіт священний та лікувальний. У них є молитва, кожне слово якої починається почергово з букви алфавіту. Першим твором, перекладеним на вірменську мову, була Біблія. Сьогодні цей переклад вважають найточнішим. Вірмени розуміли, поки в них є мова, тексти та книги, вони народ. Тому і зберігали свої рукописи як найцінніше багатство. Їх збирали у кожній церкві. Якщо була загроза захоплення ворогами, перше, що рятували – рукописи. Сьогодні саме у Мате-на-Дарані зберігають більшість вірменських рукописів. Тут, у сховищах, їх більше 17 тисяч. 450 тисяч архівних документів та 3 тисячі древніх книг. І це не просто кількість. Тут твори унікальні. Роботи 80 вірменських вчених-істориків, твори першого вірменського філософа Давида Непереможного, перший вірменський судебник, перші вірменські ноти, хази, створені ще у 7 столітті. Сьогодні секрет їх розшифровки втрачено. Ось найбільший рукопис Мате-на-Дарана. Книгу вагою 28 кілограмів писали 3 роки. Одна сторінка – це шкіра одного двомісячного теляти. Це проповіді 13 століття. Поряд найменший рукопис – церковний календар 1435 року. У Мате-на-Дарані вам розкажуть про практичну цінність давніх медичних книг з описом хвороби та рецептами ліків. Вірменська церква дозволила розтин тіл ще у 13 столітті, тоді як у Європі це почали робити лише у 16-му. Зберегти ці рукописи життєво важливо для людства ще й тому, що деякі великі твори збереглись лише у вірменських перекладах. До прикладу, категорія Аристотеля, книга Філона Олександрійського, географія Птолемея, оригінали загинули, втрачені. Вони залишились лише тому, що вірменські перекладачі добре вибирали тексти, і тепер вони є у нас. Мате-на-Даран має велике значення і як художній музей. Тут представлена унікальна колекція книгоживопису і тих видів декоративно-прикладного мистецтва, які пов'язані з мистецтвом рукописної книги. Мате-на-Даран – не лише музей, це й великий дослідний центр. Поряд з Мате-на-Дараном діє велика бібліотека. Навіть дуже короткий візит у Мате-на-Даран покаже ту життєво важливу роль, яку зіграли в житті світової культури вірменська мова та вірменський алфавіт.